українцям від військових. Дорогі наші рідні, звертаюсь до донечки. Мама, папа, привіт. Передаємо великий привіт від всіх нас. З турботою. Усім бажаю здоров'я. З підтримкою. Все буде добре. Ми переможемо. З любов'ю. Великою складовою цієї перемоги є ваша любов до нас. Сильний фронт і сильний тил. Тільки перемога, тільки вперед. Слава Україні! Героям слава!